Лицарські поєдинки в перший день фестивалю починаються із номінацій «Щит-меч». Першими свою вправність на мечах демонструють жінки. Бій! Ноги бій! Ведучий фестивалю Юрій Даценко говорить, в перший день програми 5 поєдинків. Це більш спортивні номінації, тобто потрібно просто, грубо кажучи, набити по супротивнику певну кількість очків. Потрібно вміти маневрувати, вміти гарно орудувати зброєю. Жінки в обладунках в номінації змагаються годину. Після 10 поєдинків перше місце виборює киянка Ліна Кіштарі. Жінка говорить, 5 років займається фехтуванням. В цьому році лицарський турнір у Меджибіській фортеці для неї вже 6-й. Мені просто прийшла в голову ідея, що було б добре навчитися просто фехтувати, але фехтувати не на олімпійський вид спорту, а саме фехтувати в обладунку з мечем, тому я якось знайшла клуб свій. Додає, лицарські обладунки хоч і на вигляд здаються важкими, але для жіночого тіла вони придатні. Ми їх максимально спортоптимізованими, вони максимально легкі, максимально захищають, тому коли ця вага розподілена в тебе по тілу, то ти її не відчуваєш, ти просто звикаєш. Каже, головна нагорода для неї – здобутий досвід і спілкування з учасницями, які розділяють її захоплення. Вінничанин Сергій готується до чоловічих поєдинків. Чоловік займається фехтуванням 8 років. Говорить, лицарські поєдинки вимагають як значної фізичної підготовки, так і значних коштів. Треба досить довго тренуватися, мати гарну фізичну підготовку, щоб можна було в залізі довго махати мечем. Обладунок він досить дорогий, десь біля $1000 коштує. Це нормальний комплект обладунку весь. Чоловік вважає, головна родзинка фестивалю – можливість перенестися в світ середньовіччя. На фестиваль багато відвідувачів прибули в середньовічних костюмах. Вінничанка Марія говорить, її костюм європейського стилю. 16-й вік Німеччина, верхня Баварія. В перервах між поєдинками виступи етногуртів, репертуар яких підібраний під традиційну музику 14-16 століття, розповідає ведучий фестивалю Юрій Даценко. Пояснює, глядачі мають змогу слухати середньовічні мелодії в двох локаціях – на території фортеці та за воротами. У нас дуже багато лицарських боїв, у нас дуже багато музики, у нас величезний ярмарок, у нас багато танців. У нас, я бачив, вже прибула команда із Чернігова, які представлять увечері просто неймовірне фаєр-шоу. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець каже, лицарські турніри у фортеці проводяться з 2003 року. Додає, територія заповідника дозволяє приймати значну кількість людей, незважаючи на карантинні обмеження. Фортеця має цілий гектар території, ми можемо прийняти до 2000 чоловік. Тільки в залах у нас відповідно є масковий режим, засоби безпеки і все інше, а на території в нас звичайне місце. Додає, вхід на фестиваль «План». Платний, з дорослого 200 гривень, з дітей 100. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.